Тетяна Муріна – дизайнерка одягу. Створювати наряди та бути частиною фешн-індустрії – мрія дитинства. Любить вигадувати щось нове для світу моди, експериментувати із формою, кольором, фактурою. Комфорт, жіночність та неповторність вважає головними в образі дівчини. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні ви нам допоможете розібратися, що ж нам варто придбати до нашого весняного гардеробу, чим його оновити, а від чого краще все ж відмовитись в цьому сезоні. Отже, як завжди, так дизайнери і студія розказують про головні кольори саме сезону. Так от, які головні кольори весни 2020? Ну, що я можу сказати? Хочу обрадувати тих, хто любить блакитні кольори та сині, тому що в десятку топ сезону 2020 теплого сезону війшло аж 4 кольорових відтінки синього. Тобто це класичний синій, це блакитний синій, синій як вигорівший джинс, знаєте, і синій електрик, яскравий синій. Також війшло 2 кольори зеленого, це бірюза, більше як до океану, і темно-зелений бутилка, от ви сьогодні в тренді. Я сьогодні модна просто. Ось. Яскравий красний, такий алий красний, знаєте, яскравий-яскравий. Війшов колір рожевий, але більше з персиком, тобто не більше до рожевого, а більше до персику. Це ніжний, так? Так, ніжний рожевий, так. І беж без нього не йде, це основний колір, мені здається, будь-якого сезону. І весна 2020 не пройшла його мимо також, тому бежеві кольори, всі майже відтінки також війшли до... Отже, обираємо одяг собі, саме ось бачимо кольори Pantone, так, які саме нам вибирати. І в цьому напрямку ми обираємо для себе одяг в цьому сезоні. І також зазначають деякі дизайнери, десь я читала, що в цьому сезоні повертаються міні. От, що можна собі навіть дозволити таке. Так, і ну, міні, я вам скажу, що, дівчатка, якщо у вас ідеальні ніжки, то міні можна навіть ніколи не викидати зі свого гардеробу. Так, міні повертається в цьому сезоні. І дуже активно повертається, але це не заважає залишитися максі, міді при на якійсь своїй сходинці досить поважній. Тому що ну, 2020 весна дала багато можливостей для всіх видів, типів фігурів, вподобань індивідуальних своїх. Тому якщо у вас, я ж кажу, ідеальна фігура, то ви спокійно одягаєте міді, одягаєте блузочку якого-небудь блакитного кольору і ви просто в тренді. Якщо ви більш подобається до максі, подобається довгі спідниці, пальто, будь-що, то ви також одягаєте і не соромитесь, тому що це також в тренді, особливо світлих кольорів. Весна вона дає, ну, все розквітає, хочеться тепла, хочеться легкості, тому спіднички, які нижче коліна, якісь яскраві, світлих кольорів, квіткової гами, це все дуже-дуже буде модним в цьому сезоні. Я думаю, якихось легких тканин, тому що хочеться бути тою ж квіточкою, що весни, так, щоб розквітати разом із усією природою, тому можете собі дозволяти, дивлячись все від вашого типу фігури. Ну і також ми говорили про це і до зими, що начебто показали блузи із такими ліхтариками, так, рукавами-ліхтариками, чи залишаються вони на цей сезон, на весну, чи варто... Чи актуальні вони ще? Ну, викидати їх не треба, поспішати, я вам скажу. І скажу, що рукав-ліхтарик вже не як частина одягу, а як аксесуар. Тому, якщо ви хочете виділитися, якщо це свято або будь-який там офісний прогулка, будь-що, да, прогулянка, то ви можете одягати це в моді, це дуже гарні ліхтарики, їх зараз роблять будь-якої, вони можуть бути м'якими, спадаючими, можуть бути більш об'ємними зі стоячої тканини. І сприймайте це не як частину одягу, а як аксесуар для себе в першу чергу, тому що вони ну, в тренді і вони будуть триматися ще кілька сезонів. Ну, це я так думаю, тому що вони дуже сподобалися дівчатам, і я бачу, що набирають популярності серед нас. Так, набирають. Ну і варто подумати трошки про тепло, тому що все ж погода у нас весною може бути різною. Тренчі, чи актуальні вони в цьому сезоні будуть? Так, тренчі дуже актуальні, особливо в бежевих кольорах, сірих кольорах, таких більш спокійних. В червоних кольорах, це залежить від вашої сміливості. Ось. А також для верхнього одягу дуже актуально в цьому сезоні пальто, довгі пальто, міді.
І пальто також бежевих кольорів, сірих, ну, чорний, кому подобається так весною. І обов'язково в свій гардероб, я думаю, треба залишити яку-небудь спортивну куртку яскравого кольору, такого, знаєте, щоб прям от яскраво-яскраво. Щоб вирви око таке, вирви так, око, і таке яскраво. Да, для отримання образів яскравих, весняних, то ця куртка буде вам допомагати. Хоча тренчі і пальто, тому я ж кажу, що в цьому сезоні кожна для себе знайде те, що їй до вподоби. Але все одно, якщо яскрава курточка буде якась, то я думаю, це має бути лише єдина, вона яскрава, а не весь образ, чи як? Ну, якщо для образу, то так. В гардеробі має бути декілька яскравих речей, однотонних, з візерунком, з принтами, кому що подобається. Принти, до речі, в цьому сезоні також нас дуже радують. Вони дозволяють будь-що. Це можуть бути рослинні принти, тваринні, геометрія, абстракція, будь-що. Це може бути дуже яскравим. Це все в тренді в цьому сезоні. Ну, якщо ви складаєте образ, то так, куртка, якщо вона яскрава, ви можете ще її підчеркнути якоюсь ноткою в взутті або в сумочці. А весь образ треба більш спокійніше, ну, щоб ви були гарною, а не занадто яскравою. Запам'ятовувати всі ці поради. Ну і не можу не запитати, тому що ця новина просто сколихнула також, що на Паризькому тижні моди дизайнери ну якось відгукнулись на цю всю ситуацію з коронавірусом у всьому світі і випустили моделей у таких спеціальних дизайнерських масках на обличчі. Деякі зазначають, що це було не спеціально, але деякі кажуть, що вони вирішили також на цьому зробити якусь свою, можливо, колекцію. От як ви прокоментуєте цю ситуацію? Ну, що я можу сказати про маски? Це як аксесуар, те саме, як ми вдягаємо хустиночку на ніжку, або на ручку, або на волосся якийсь там бантик. Це як аксесуар ви можете використовувати. Маска як захист вам не допоможе, тому що з точки зору медицини маска може захищати тільки перші 2 години, а модний аксесуар через 2 години викидати не хочеться. Тому, якщо вам це подобається, будь ласка, але ну, ви маєте розуміти, що це чисто модний аксесуар для вас і все. І то, що такі кошти, то дійсно лише модний аксесуар, тому не думайте, що воно сильно допоможе вам. Але все одно, якщо хочете до образу додати, можна або самим створити, спробувати, так, пошити, або навіть і придбати. І від чого все ж краще відмовитись в цьому сезоні? Відмовитися від поганого настрою. Ось так. Прийшла весна, і ми вже розмовляли на цю тему перед зимою, змінювали гардероб до зими, і я казала, що найголовніше для жінки, для кожної з нас – це гарний настрій, це посмішка, це блискіт очей. Тому і мода нам дозволяє вибір неймовірний, тобто як від спортивного стилю, так до ділового, до більш кежуал стилю. Комбінувати можна все, що завгодно, але зі смаком. І все це доповнює дуже жіноча посмішка, жіночі блискіт в очах, тому від цього відмовлятися не можна в будь-якому сезоні. А все останнє можна скомбінувати так, щоб бути гарно і неповторно. Супер, я вам дякую. Ну і не можу не запитати, ми сьогодні так трошки розбираємось в питанні місця жінки в сучасному світі. І так, от можливо, ваша думка, як жінка може попри будь-які складнощі, там стереотипи, все ж досягати свої мети. Ви також самостійно ведете свій бізнес. От як можливо утриматись в цьому і не опускати руки після перших, можливо, там провалів, чи були вони взагалі у вас, чи у вас? Ні, ну, в мене все не гладко, звичайно, були. Ну, знаєте, таку тему затронули, що можна розмовляти годинами, але декілька словами скажу, що складності є. Труднощів дуже багато, і щодня, щоранку ти зустрічаєшся, от з вечора лягаєш, і знаєш, що зранку от ти напланував, тебе день має бути ось так, все буде гарно. Зранку обов'язково, якщо у вас є діти, якщо є працівники, і ви намагаєтесь самореалізуватися, обов'язково щось трапляється. Десь хтось, це людський фактор, як кажуть, да, за всіх ви не продумаєте. Не опускати руки, треба просто знати свою мету, бачити її в цілому і знати, що на дорозі до неї є дуже багато складнощів, труднощів, але є і позитив. Є дуже, коли доходиш до якоїсь невеличкої цілі, яка приведе до великої, ти відчуваєш настільки приплив позитиву, енергії, що в тебе є сили творити, іти далі, і ніякі там якісь форс-мажори не збивають тебе зі своєї путі. Круто, я вам дякую. Дякую, що завітали сьогодні, поділилися і порадами стосовно весняного гардеробу, і, звісно, порадами щодо бізнесу, як вести жінкам так сучасний бізнес. Тетяна Муріна, дизайнерка, була сьогодні у нас в гостях.